У лютому 2026-го мексиканська армія відправила до Пабло Ескобара Немесіо Осигуера Сервантеса, відомого як Ель Менчо, голову картелю Халіско нового покоління. Його усунення спровокувало атаки у відповідь, що спричинило хаос у країні. У Вашингтоні ці події почали подавати як здобуток зовнішньої політики. Дональд Фредович назвав операцію прикладом успіху американського тиску і виступив із заявами про те, що саме політика Вашингтона змусила Мексику діяти. Хоча уряд Мехіко стверджує, що операція була повністю під контролем власних сил без американських військ на землі. Але якщо подивитися ширше, то постає інше питання. Чому ліквідація одного кримінального лідера запускає ефект, схожий на маленьку війну? І чому риторика сусідньої наддержави так легко вбудовується в цю картину? І щоб зрозуміти це, потрібно відійти від сьогоднішніх новинних заголовків і повернутись на кілька століть назад, до моменту, коли закладалися механізми влади, що з часом дали простір для структур, які сьогодні називають картелями. Та й взагалі історія країни Буріто доволі захоплююча, і навіть в цьому подкасті мені не вдасться розповісти всього, але я спробую. А перед початком нагадую – перевірити підписку на канал, і якщо її немає, підписатись, поставити вподобайку і написати в коментарях хештег «Диктор повернись». Всі ваші дії важливі для просування і розвитку каналу. Дякую і приємного слухання! Так, це відео спеціально для вас, мої любі, хто зараз миє посуд, їде в транспорті або робить йогу. Слухайте та не відволікайтесь. Мексика, як незалежна країна, існує з 1821 року, але її історія почалась набагато раніше. Саме тут, у доколумбові часи, сформувалися і розквітали давні цивілізації, які належать до найстаріших у світовій історії. Про них декілька років тому я уже розповідав в одному зі своїх відео, але все ж вам нагадаю, що там творилось. Сьогоднішня територія Мексики належить до найдавніше заселених зон Америки. Перші сліди перебування людини датуються 40-тисячним роком до нашої ери, а перші відомі стоянки і поселення – 10-тисячним. Водночас археологи припускають, що люди могли з'явитись в цих краях ще раніше, просто сліди або не збереглися, або ще не знайдені. Близько 1200 року до нашої ери на території любителів тако з'являються ольмеки, яких часто вважають першою великою цивілізацією Мезоамерики. Вони задали культурний напрямок, який згодом підхопили і розвинули інші народи регіону. Найвідоміша спадщина ольмеків – гігантські кам'яні голови. Їх вирізали з вулканічного каменю, і окремі екземпляри важили декілька тонн. Вже на початку нашої ери ольмеки зникають, і провідну роль поступово беруть інші цивілізації, зокрема майя. Вони були серед найскладніших і найорганізованіших суспільств доколумбової Америки. Майя мали власну писемність, вели детальні обліки задоначених дітей богові Кецалькоатлю і розробили календарні системи з дуже високою точністю. Майже кінець світу так і не наступив. Політичне життя майя трималось на мережі міст держав. Та пізніше історія вирішила створити тему для конспірологів. У певний момент чимало міст майя почали втрачати населення, а частина з них була повністю залишена. Щось із трісло не знає ніхто, хіба що окрім пана Денікіна і чувака зі смішною зачіскою з History Channel. Але серед можливих пояснень катастрофи називають зовнішніх ворогів, внутрішні конфлікти, політичну нестабільність і соціальні кризи, тобто джентльменський набір народів бронзової доби і сучасних країн, що розвиваються і вже розвинулись. Важливо те, що сама культура майя не зникла одномоментно. На півночі Юкатану вона зберігалась аж до періоду приходу іспанців. Після занепаду цивілізації в регіоні почалась боротьба за спадщину між іншими народами. Серед тих, хто особливо виділявся, були тольтеки, пов'язані з містом Толан. Щоправда, сам Толан довго не простояв. Приблизно 1168 року його зруйнували чечемеки, яких нерідко називають далекими предками майбутніх ацтеків.
Самі ацтеки спершу перебували в підлеглому становищі, але в центральній Мексиці це не вирок, а радше тимчасовий статус. Племена досить швидко змінили баланс сил в регіоні. Вони закріпились біля озера Тескоко і заснували Теночтітлан – місто, яке згодом стало символом сили, порядку і центром донатів для бога какао, тобто в сучасному розумінні столицею. У 1427 році ацтеки уклали союз із двома іншими народами. Так оформився Троїстий союз здорової людини, що став політичною основою для зростання ацтецької імперії. За наступних володарів, зокрема Ахуїсотля, ацтецька експансія охопила простір від Пануко чи Пануко до Гватемали. Цікавинка, Ахуїсотль – це також істота з міфології ацтеків, яка любила косплеїти русалок і вчити людей плавання. А більше про демонологію країни буріто можна дізнатись в цьому відео, яке ви чомусь обділили увагою. Усі корисні посилання будуть в описі. Іспанське вторгнення мігрантів в Мексику почалось в 1517 році, коли Франсіско Ернандес де Кордоба відправився до Юкатану піраміди посмотреть. Під час цієї та наступних експедицій іспанці чули оповіді про багатство і міць ацтеків. І, як це зазвичай буває, чужі скарби виявились найкращим географічним навігатором. У 1519 році інший дослідник чи то пірат Ернан Кортес висадився на узбережжі Мексики та, розуміючи, що самотужки таку державу не взяти, домовився про союз із давніми противниками ацтеків. Правитель ацтеків Монтесума сприйняв Кортеса як аватара Кецалькоатля і дозволив йому ввійти до Теночтітлана, а не те, що ви подумали, хтиві збочинці. Але потім щось пішло не так. Кортес захопив Монтесуму в полон, і це різко загострило настрої в місті. Ситуацію остаточно зірвала різанина під час релігійного свята, яку влаштував Педро де Альварадо. Почалися сутички. Монтесума загинув, іспанці були змушені вириватись з Теночтітлана, але завдяки підтримці союзних племен повернулися і розпочали облогу. У 1521 році місто впало, а після капітуляції ацтеків Теночтітлан перейменували на Мехіко, зробивши його столицею колонії Нова Іспанія. Згодом іспанська влада поширилась на решту території. Найдовше опирались майя. Останні їхні міста іспанці змогли підкорити лише в 17 столітті. Після 1520 року Мексика пережила одну з наймасштабніших демографічних трагедій в історії. Країною поширювалась натуральна віспа, а за нею грип, кір та інші улюбленці інфекціоністів. Через це до Кецалькоатля відправилось 25 мільйонів людей у 1520 році і близько мільйона до 1623. Адміністрацію Нової Іспанії організували так, щоб ключові важелі тримали вихідці з Іберійського півострова. Найвищі посади отримували мігранти з континенту. Відслужив, виконав накази і поїхав додому. Землю їм мати не дозволяли, щоб чиновник пам'ятав, кому він зобов'язаний кар'єрою, не думав пускати коріння на місці і пізніше бавитись в сепаратизм. Нижче стояли креоли, нащадки іспанців, народжені вже в Мексиці. У них були гроші, маєтки, вплив, але двері до найвищих адміністративних кабінетів залишались зачиненими. Далі йшли численні кастові групи змішаного походження – метиси, мулати та інші. Всього в колоніальній системі розрізняли до 16 таких категорій. На самому дні опинились, як думаєте, хто? Правильно, індіанці, причому й серед них існували різні рівні. Племенні вожді мали певні привілеї, тоді як більшість звичайних людей жила в значно гірших умовах. І хоч після завоювання індіанське населення масово скорочувалось через хвороби і примусову працю, але навіть попри це воно залишалось найчисельнішою частиною суспільства протягом всього колоніального періоду. На початку XVIII століття в Іспанії змінилась правляча династія. Після смерті останнього Габсбурга від сімейних хвороб у 1701 році трон перейшов до бурбонів. Нові правителі взялися перебудовувати імперію, спростили систему управління та намагалися зробити колоніальну економіку ефективнішою.
У Мексиці це дало відчутний результат – виробництво і торгівля зросли. Проте основні прибутки прямували до метрополії, а місцевий добробут концентрувався у вузькому колі насамперед серед креолів. Креоли, начитані і натхненні ідеями просвітництва, дедалі частіше ставили питання про рівність з іспанцями. Метиси також прагнули кращого життя, тож соціальна напруга накопичувалась поступово і впевнено. А далі в Європі з'явилась малюсінька проблема. У 1808 році Наполеон, не торт, захопив Іспанію, Бурбонів прибрав, а на трон посадив брата Жюзефа. У Новій Іспанії, нагадую, що то Мексика, консерватори вирішили діяти в інтересах законності, створювати власні органи влади, але з гордою декларацією вірності законному королю Фердинанду. Тобто, якщо перекласти на нормальну мову, контролювати ситуацію на місці, залишаючись морально відданими далекому монархові. Проте захоплення Іспанії Наполеоном у 1807 році сприяло поширенню сепаратистських думок про свободу. Тому вже 16 вересня 1810 року монах Мігель Ідальго в Долоресі проголосив «Отче наш», точніше «Гріто де Долорес», крик Долорес, який став стартовим сигналом боротьби за незалежність. Повстання швидко набирало обертів, але погано озброєні і мало підготовлені загони не витримали зіткнення з дисциплінованою іспанською армією. У 1811 році Ідальго відправився до свого католицького шефа. Після нього лідерство взяв Хосе Марія Морелос. Він спробував перетворити повстання на політичний проект, скликав з'їзд і просунув перший чорновик Конституції. Але у 1815-му Морелоса теж відправили до католицького шефа. Вирішальний поворот стався у 1820 році, коли іспанський генерал Агустін де Ітурбіде зрадив корону і перейшов на бік повстанців. 24 серпня 1821 року він і віце-король Хуан Одонох'ю, певно ірландець, підписали в Кордові угоду про визнання незалежності. 27 вересня їхні війська урочисто війшли до Мехіко, а наступного дня було проголошено акт незалежності. Так завершився колоніальний період і почалась нова доба в історії Мексики. У 1822 році Агустін де Ітурбіде проголосив себе імператором Мексики. Таким чином, країна, щойно звільнена від іспанського панування, спробувала знову перейти до монархічної форми правління, але по-новому. Проте імперський експеримент виявився короткочасним. Авторитарний стиль правління Ітурбіде викликав спротив, і вже через 8 місяців його було усунуто внаслідок повстання під проводом Антоніо Лопеса де Санта-Анни, який особливо виділявся серед інших діячів цього періоду. 5 чи 7 разів ставав президентом і проправив 22 роки. Його стиль управління був теж авторитарним. Він обмежив права штатів і перетворив їх на департаменти з більш централізованим контролем. Реакція була очікуваною. Частина регіонів проголосили себе ДНР і ЛНР. Серед них Республіка Ріо-Гранде, Юкатан і Техас. Перші дві, зрештою, повернулись до складу Мексики, а Техас залишився окремою державою. Правда, ненадовго. У 1845 році Сполучені Штати анексували його, що загострили відносини з Мексикою. Уже в 1846 році прикордонний конфлікт переріс у війну. Американська армія мала перевагу в ресурсах і військовій організації, і в 1848 році Мексика підписала договір у Гваделупе-Ідальго. Згідно з його умовами, країна втратила близько третини своєї території. У 1853 році Санта-Анна продав для США ще один прикордонний регіон, намагаючись покрити фінансові витрати держави. В сумі МАГА отримали нинішні штати Аризона, Каліфорнія, Колорадо, Невада, Нью-Мексико, Техас і Юта. Це рішення остаточно підірвало популярність Санта-Анни. У 1855 році його було усунуто від влади, що завершило період, який став для Мексики часом глибокої політичної нестабільності.
Після усунення Санта-Анни Мексика входить в період ліберальних реформ. Нова політична еліта намагається перебудувати державу за сучасними принципами, обмежити вплив церкви, перерозподіливши її колосальні багатства, впорядкувати фінанси і посилити центральну владу. І вже у 1857 році ухвалюють нову конституцію, яка суттєво скорочувала позиції католицької церкви в економіці та політиці. Одним із ключових рішень стає закон Лердо чи Лердо – конфіскація та продаж церковних земель. Формально це мало стабілізувати бюджет і модернізувати економіку. Фактично, великі землевласники стали ще багатшими за рахунок земель індіанців. Консерватори не прийняли цих змін, і країна занурилась у нову війну – війну за реформу. В результаті виграли ліберасти, а президентом став Беніто не Муссоліні, а Хуарес – юрист, який мав сапотекське походження, тобто був індіанцем, як моя колишня. Для Мексики це важливо. Вперше на чолі держави стала людина з корінного населення. У 1861 році Мексика оголосила про тимчасову зупинку виплат зовнішніх боргів. Франції, Іспанії та королеві Вікторії це не сподобалось, і вони направили війська для вибивання грошей. Однак британці і іспанці швидко вийшли з конфлікту, коли стало зрозуміло, що Франція має амбітніші плани. Париж вирішив встановити в Мексиці монархію. 5 травня 1862 року мексиканська армія здобула перемогу над любителями жабок під Пуебло, проте стратегічно перемогла Франція, захопивши столицю. На мексиканський трон посадили Максиміліана І, австрійського ерцгерцога з дому Габсбургів. Він намагався поєднати монархію з ліберальними реформами, що зробило його чужим для обох таборів. Консерватори вважали його надто прогресивним, ліберали – нелегітимним, але все порішали сусіди. Після завершення громадянської війни в Асашаї Вашингтон почав чинити серйозний тиск на Францію. У 1866 році її війська залишили Мексику, а вже в 67-му Максиміліана стратили. Республіку відновили, а Хуарес повернувся до влади як національний герой. Після його кончини знову почалась політична боротьба. У 1876 році владу захопив генерал Порфіріо Діас. Почався період, який увійшов в історію як Порфірія, тобто Порфіріат. За правління Діаса країна пережила економічне зростання, активно будувались залізниці, розвивалась промисловість, приходили іноземні інвестиції, насамперед із США та Європи. Мексика модернізувалася та інтегрувалася в світову економіку. Водночас політична система залишалась авторитарною. Вибори контролювалися, опозиція придушувалася, а влада концентрувалася в руках президента. Земельна політика сприяла збагаченню багатих, що посилювало соціальну нерівність. Селяни дедалі частіше опинялись в умовах боргової залежності. Економічний прогрес поєднувався з глибоким соціальним розривом. У 1910 році Діас заявив, що балотуватись не буде, але, як це класично буває з диктаторами, змінив рішення. Через це 20 листопада 1910 року почалась Мексиканська революція, а вже у 1911-му Діас пішов у відставку. Однак революція швидко переросла в боротьбу між різними фракціями. Країна розкололась. В одній частині країни діяв Еміліано Сапата, в іншій – Панчо Вілья. Окрім них був ще ряд отаманів із США, які активно впливали на перебіг подій в країні, відмовились визнавати окремі уряди, вводили ембарго на зброю, а в 1914 році окупували порт Веракрус. Революційна боротьба тривала ще кілька років, аж до 1917-го, коли була ухвалена нова конституція, яка закріпила соціальні права, передбачила можливість земельної реформи та обмеження іноземної власності на стратегічні ресурси. І тоді, у 1920-му, завершився основний етап громадянських конфліктів. Після десятиліть революцій, переворотів і громадянських воєн Мексика в 1940 році входить у нову фазу –
Багато істориків вважають цей рік межею між епохою збройної нестабільності і періодом політичної стабілізації. Країна поступово переходить від революційного хаосу до довготривалої домінації однієї політичної сили – інституційно-революційної партії, яка правила в країні з 1929 по 2000 рік. Президентом стає Мануель Авіла Камачо. Чи Каманчо? Каманчо, ні. Вибачте. Президентом стає Мануель Авіла Камачо. Він згортає найрадикальніші елементи революційної політики папірєдніків і поступово відкриває економіку для іноземних інвестицій. Якщо в 30-ті держава робила ставку на жорсткий економічний націоналізм, то тепер починається обережне зближення з міжнародним капіталом, насамперед з США. Під час Другої світової війни Мексика спочатку дотримувалась войовничої нейтральності, але після атак на її нафтові танкери у 1942 році вона офіційно оголошує війну державам осі. Військова роль країни була обмеженою, але символічно важливою. Мексиканська ескадрилья «Ескадрон 201» воювала на Філіппінах разом із американцями. Ще важливішим став економічний вимір. Мексика постачала сировину і продукцію для воєнної промисловості США. Тисячі американців виїжджали працювати на американські ферми. Це зміцнило економічні зв'язки між двома країнами і фактично інтегрувало Мексику в американський воєнно-промисловий простір. Після війни починається період, який називають «Ель Мілагро Мексикано» – мексиканське економічне диво. У 40-х-70-х роках країна демонструє стабільне зростання. Основу цієї моделі становить індустріалізація через заміщення імпорту. А тепер нормальною мовою. Замість купувати готову продукцію за кордоном, держава стимулює створення власної промисловості. Після економічного дива, як то часто буває, ідеальна державна модель почала ламатися. У 1976 році відбулась перша велика економічна криза і девальвація песо. У 1982 році вибухнула боргова криза. Країна фактично оголосила про неможливість обслуговувати зовнішній борг. Песо знову девальвувало, і банки були націоналізовані. Політично це підірвало довіру до довготривалої домінації інституційно-революційної партії. У 1988 році президентські вибори супроводжувалися масштабними звинуваченнями у фальсифікації. Попри це, система втрималась, але її легітимність уже не виглядала безумовною. У 1994 році Мексика вступила в НАФТА, або ж Північноамериканську зону вільної торгівлі, і ще глибше інтегрувалась в економіку США. Того ж року країна пережила новий фінансовий обвал. Держава отримала багатомільярдну підтримку від США для стабілізації валюти. Економіку врятували, але соціальна нерівність і тіньові ринки нікуди не зникли. У 2000 році, вперше за 71 рік, інституційно-революційна партія програла президентські вибори. До влади прийшов Вісенте Фокс від партії Національної дії. Це був символічний кінець однопартійної епохи, але не кінець системних проблем. У 2006 році президентом став Філіпе Кальдерон. Його перемога була мінімальною, що одразу поставило питання легітимності. Уже в перші місяці каденції він оголосив масштабну кампанію проти наркокартелів, залучивши армію до внутрішніх операцій. Це стало поворотним моментом. Боротьба з організованою злочинністю перейшла з рівня точкових операцій у формат відкритого силового протистояння по всій країні. Звідки взагалі взялися мексиканські наркокартелі? Щоб відповісти на це питання, треба повернутись до США другої половини 19 століття. Саме тоді до Південних Штатів, насамперед до Каліфорнії, у великих кількостях прибували китайські мігранти. Разом із ними закріплювалися практики, пов'язані з опіумом, його виготовленням і... ви поняли. У 1882 році американська влада різко перекрила цей міграційний потік, ухваливши закон, вибачте за мою англійську, Chinese Exclusion
Акт. Частина китайців опинилась перед простим вибором – або шукати нове місце неподалік, або зникнути з карти легального життя. Так багато хто переселився до американо-мексиканського прикордоння, де почали з'являтися макові плантації та виробництво опіуму. Місцева атмосфера виявилась сприятливою. Під час сухого закону в США мексиканці активно постачали бухлішко через границю. Коли заборону скасували, тож ніхто не буде викидати добре напрацьовану логістику, просто змінили асортимент. Частина контрабасаїстів переключилась на котиків. У самих Штатах гірич із цього напрямку отримав назву «Мексиканське болото». До речі, про підприємливих людей. Я маю для вас оголошення. Тому, якщо ви пов'язані з малим бізнесом в Україні або самі є його власником, слухайте уважно. Я знімаю відео на YouTube вже більше 3 років, а за рекламою до мене звертаються одні й ті самі обличчя, які зазвичай є гігантами в своїй ніші і мають окремий штат людей для просування. А як щодо бізнесів, які тільки починають або не так сильно профінансовані? В найближчі місяці я планую підтримати вас на своєму каналі. Мета проста – допомогти вам отримати більше клієнтів, а моїй аудиторії дізнатись про якісні та цікаві українські товари і сервіси. Глядачів прошу не кіпішувати. До відбору рекламодавців я підходитиму дуже прискіпливо. Оберу лише ті бренди і продукти, які, на мою скромну думку, справді можуть стати корисними та цікавими для вас. Наприклад, я із задоволенням прорекламую бутік для дорослих і дам вигідний промокод своїм глядачам. Або ж розповім про онлайн чи офлайн книгарню, в якій можна придбати гарну літературу українською. Для відібраних українських брендів вартість реклами буде знижено вдвічі. Тому, якщо ви є власником малого бізнесу або маєте знайомих підприємців, переходьте в опис під відео та заповнюйте заявку на участь. А ми повертаємось до Мексики. Виробництво марихуани та опіуму почало розгортатись значно ширше, і одним із ключових регіонів стала Сіналоа. Саме її часто називають місцем, де сформувалися передумови для майбутніх мексиканських наркокартелів. Спершу мексиканський наркобізнес не мав великих масштабів. Виробництво було переважно локальним і орієнтованим на внутрішнє споживання. Проте ситуація змінилась в 70-80-х роках, коли з'явився стабільний і зростаючий попит з боку США. Щоб його задовольнити, почали формуватися і розширюватися контрабандні маршрути та мережі постачання. В результаті на американський ринок пішов значний потік котиків мексиканського походження. Поступово Вашингтон посилив тиск, заявивши про необхідність жорсткішого реагування. Додатковим чинником було те, що прикордонний коридор почав працювати в обидва боки. На південь нелегально переміщалась американська зброя, а на північ поверталися котики, зокрема колумбійський кокаїн і крек. Для США пріоритетом стало придушення виробничої бази в Мексиці, насамперед плантації маку та Мері Джейн. Саме тому в Сіналоа була розгорнута операція «Кондор», яку мексиканська влада реалізувала у взаємодії зі Сполученими Штатами. До дій залучилися армійські підрозділи, поліція та навіть авіація. Паралельно у 1973 році в США було створено DEA – Управління боротьби з наркотиками, як спеціалізовану структуру для боротьби з наркотрафіком. Кототрафіком, бо якась тавтологія. За мексиканськими оцінками, у 70-х роках знищили близько 600 тисяч кілометрів квадратних посівів. Разом із цим операція спричинила значні екологічні наслідки. Під час кампанії широко застосовували гербіциди. Операція тривала до 80-х років, а її ефективність і побічні наслідки потребують окремого детального розгляду і окремого подкасту, хоча я сумніваюся, що такий буде цікавий. Повертаючись до мексиканських картелів, варто знати, що перші контрабандні маршрути формували ще у 60-х. Одним із тих, хто прокладав ці шляхи, називають Педро Авілеса Переса із Сіналоа. Однак найдинамічніший ріст організаційних структур припадає на 80-ті. Ключову роль у цьому відіграв Мігель Анхель Фелікс Гальярдо, колишній співробітник Федеральної поліції Мексики.
Саме з ним пов'язують створення картелю Гвадалахари, який став платформою для масштабування операцій. У цей період відбувається вибудова стійких каналів переправлення котиків до США, а також встановлення партнерств із колумбійськими постачальниками. Та після арешту Гальярдо централізоване управління посипалось. Керувати з в'язниці розгалуженою мережею виявилось неможливо. Внаслідок цього відбувся розкол і сформувалися окремі центри сили. Частина його родичів створила угрупування відоме як картель Тіхуани. Окремо оформились картель Хуареса та картель Сіналоа, заснований Хоакіном Архівальдо Гусманом Лоерою, більш відомим як Ель Чапо. Треба було зразу сказати Ель Чапо. Паралельно зміцнювався і картель Затоки. Його витоки пов'язують із діяльністю Хуана Герри ще у 30-х роках. Однак сучасний етап зазвичай відлічують від 1984 року, коли керівництво перейшло до Хуана Гарсії Абрего. Я не знаю, на що вам ці імена, але мені дуже їх подобається читати. Вони так звучать гаряче. З часом картелі переходили від відносно простих мереж до структур із розподілом функцій. Одні групи спеціалізувалися на вирощуванні маку і конопель, інші – на переробці та виробництві. Окремі ланки відповідали за збут і посередництво, а суто контрабандні підрозділи зосереджувались на транспортуванні. Зв'язки між осередками навмисно обмежували, щоб в разі арештів і провалів падала не вся мережа, а лише окремі її сегменти. Для стійкості картелів ключовим інструментом була і залишається корупція в державних структурах та поліції. Спочатку все виглядало майже цивілізовано. Посадовцям і поліцейським просто пропонували можливість заробити. А вже потім ставки зросли. Правосуддя почало заважати частіше, і концепція добровільності якось непомітно зникла. Поліцейському чи чиновнику пояснювали, що в нього є вибір – або співпраця і різкий апгрейд побуту, або ситуація, коли побутові питання вже не актуальні. Це називають вибором між сріблом і свинцем. Другий інструмент не менш ефективний, хоча й менш презентабельний – залякування. На півночі Мексики в жовтні 2010 року картель довів тиск до такого рівня, що зі служби звільнилися буквально всі поліцейські в одному з міст. А за кілька місяців до цього, у серпні, біля дому мера з'явились 7 фальшивих патрульних машин із людьми, які так само фальшиво грали роль поліції, щоб забрати його нібито під арешт. Мера знайшли через 2 дні неживим. Далі в історії картелів зникає те, що називають неписаними правилами. Спершу жорстокість була націлена на поліцію і посадовців, але дуже швидко вона стала універсальною. Конкуренти, цивільні, випадкові свідки, не там опинився, теж перетворилось на частину рівняння. Картелі прагнули не тільки усунути противника, а й сформувати страх як механізм управління територією та людьми. Паралельно відбулась мілітаризація. Коли картель Затоки перейшов під контроль, і зараз буде дуже важке ім'я, Осієля Карденаса, Гієна. Під контроль Осієля Карденаса Гієна він почав формувати структури, схожі на власні збройні підрозділи, куди входили і колишні військові. Так виникли Лос-Зетас, які пізніше розірвали залежність від колишніх керівників, вибудували власні зв'язки та вступили в боротьбу за ключові території контролю. На цьому фоні посилилась фрагментація кримінального ландшафту. Пояснюю, поряд зі старими гравцями з'явились малолетки, які намагались закріпитись на ринку та відвоювати свою частку впливу. Серед таких новіших структур згадують «Los Caballeros Templarios» – картель лицарів-тамплієрів. Картелі приділяють велику увагу маскуванню і використовують для цього широкий набір легенд. Один із поширених прийомів – імітація державних служб. Учасники угрупувань можуть переодягатись у військову чи поліцейську форму, інколи навіть у форму американських силових структур. Цікавий випадок трапився у США, коли правоохоронці зупинили автомобіль із маркуванням шерифської служби одного з округів. За кермом був чоловік, який перфектно розмовляв англійською і видавав себе за поліцейського, але перевірка виявила інше. В машині перевозили кількасот кілограмів марихуани.
Для перевезення використовують і транспорт, який зазвичай асоціюється з безпекою та допомогою, зокрема карети швидкої. В одному випадку в нібито викраденому зі шпиталю автомобілі швидкої допомоги знайшли марихуану, цього разу близько 400 кілограм. Загалом контрабандисти намагаються зливатися з повсякденністю, можуть видавати себе за листонож, кур'єрів, техніків кабельного телебачення та інших працівників сервісних професій. Задля правдоподібності використовують навіть шкільні автобуси. У Мексиці були політики, які намагалися навести лад і зламати вплив картелів, навіть сьогодні. Поворотним моментом, як я вже згадав, стала президентська каденція Феліпе Кальдерона, який переміг на виборах 2006-го і оголосив курс на жорстке придушення наркобізнесу. До операції залучили армію, і країна увійшла в фазу масштабного силового протистояння. За оцінками, за час правління Кальдерона загальні людські втрати сягнули близько 83 тисяч чоловік. Цей період супроводжувався різкою ескалацією. Картелі почали застосовувати вибухові пристрої та інші методи тиску, які створювали небезпеку в публічному просторі. Як наслідок, замість заспокоєння відбулась подальша мілітаризація самих угрупувань. Далі естафету прийняв Енріке Пенья Нієто, який теж тримався лінії силового тиску. У 2016 році затримали Ель Чапо, а потім його екстрадували до США. Проте цифри показують, що вирішити питання одним арештом не вийшло. Тільки у 2019 році масштаби втрат, пов'язаних із діяльністю картелів, оцінювались приблизно у 35 тисяч чоловік. А кінця протистояння та шансів влади на перемогу не видно, що показали нещодавні події, пов'язані з ліквідацією Ель Менчо. Злочинець, який заснував картель «Нове покоління Халіско», багато років залишався поза досяжністю правоохоронців і в медіа фігурував як один з найвпливовіших наркобаронів у Мексиці після затримання Ель Чапо. Він народився у липні 1966 року в штаті Мічоакан, зростав у бідності і дуже рано припинив навчання. У 90-х переїхав до США. За даними DEA, був пов'язаний із наркоторгівлею. В 94-му році в Каліфорнії отримав вирок за розповсюдження гірича та провів кілька років у в'язниці. Повернувшись до Мексики, він працював у поліції штату Халіско, але швидко перейшов у кримінальне середовище, використовуючи професійні навички та контакти. До створення нового покоління Халіско його кар'єра була пов'язана з картелем Міленіо, де він керував силовим блоком, а згодом із картелем Сіналоа Ель Чапо, де відповідав за безпеку. Саме нове покоління Халіско оформилось у 2010-х на базі фрагментів картелю Міленіо після арешту його лідера. Важливою опорою стали союзники з Лос Куїніс на чолі з, знову важке ім'я, Абігаелем Гонсалесом Валенсією. Їм приписують фінансово-логістичну роль та контроль схем відмивання коштів. Нове покоління Халіско швидко розширив присутність у Мексиці та став помітним елементом міжнародних кототрафіків. Американські відомства характеризують організацію як особливо агресивну, пов'язують її з атаками на представників держави, конфліктами з конкурентами та тиском на силовиків. Ель Менчо був відомий тим, що не лише боровся з конкурентами, а й робив це демонстративно і жорстоко, записуючи свої дії на айфон та публікуючи це в мережі. Водночас картель намагався будувати образ Робін Гуда, роздаючи продуктові набори і подарунки в бідніших регіонах Мексики під час свят, або пандемії. У травні 2015 року картель продемонстрував свою вогневу міць. Він блокував дороги в кількох містах і збив військовий гелікоптер. У зіткненнях загинуло 3 солдатів. Роком пізніше банда викрала сина Ель Чапо Гусмана з ресторану Пуерто Вальярта. Його звільнили за тиждень. Також картель першим почав використовувати в своїй діяльності дрони з вибухівкою. В будь-якому випадку розшукуваний у Мексиці та США Ель Менчо переховувався дуже вправно, існує всього лиш кілька його фотографій. Зі звітів розвідки випливає, що Ель Менчо хворів на ниркову недостатність. Щоб уникнути ризику лікування в державних установах або приватних клініках, де його могли б упізнати, він наказав збудувати власну, добре оснащену лікарню в горах штату Халіско.
Проте все ж лідера картелю вдалося прибрати. Але ліквідація Ель Менчо не означає кінець мільярдного бізнесу. За даними DEA, картель діє за принципом франшизи, і він складається приблизно з 90 організацій. Попередні спроби ліквідувати босів картелів мексиканськими службами, підтриманими США, показали, що один лідер швидко замінюється іншим, а контрабанда наркотиків триває. Якщо подивитись на історію Мексики, то видно просту річ. Нинішні проблеми не з'явилися вчора і не тримаються на одному прізвищі. Вони виросли з того, як століттями будувалась влада. Це результат багатовікового нашарування колоніальної моделі влади, соціальної нерівності, зовнішнього впливу та слабких інституцій, які в різні періоди модернізувалися, але так і не стали достатньо стійкими. У такій ситуації силові виклики лише оголюють структурні проблеми, а не створюють їх. А зараз саме час подивитись на екран, бо я вже збираюсь прощатись. Якщо тобі сподобалось відео, то став вподобайку, а якщо дуже сподобалось і не вперше, задонать за цим QR-кодом або за посиланням в описі. А від 100 гривень ти ще й отримаєш пікантне відео про храмову Прости, Господи, тобто про кохання. Я хотів сказати про кохання і як воно з сакрального ритуалу переросло в прибутковий бізнес. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це кайф.